Дайте нам зброю, ми хочемо захищати Київ. Ну, чому я досі не стріляю в Кацапів? Тому що дурні. Хто може знати, коли закінчиться війна? Свідомий вибір – цю війну закінчити перемогою. На війні у всіх кажуть, має бути позивні. У мене позивного немає. Мене так і називають Євген Іванович, як в мирному житті. Абсолютно нічого не змінилося на серці. Я був заступником генерального директора такого великого агрохолдингу. Ну, крім того, я... Як то кажуть, широко відомий в вузьких колах поет і колишній музикант. Зараз солдат, стрілець, 112-та бригада територіальної оборони Києва. Ну, 24 лютого для мене почалось з того, що мене розбудила моя дружина і сказала, що почалось. І перша моя думка була про те, що у нас немає тривожного чемоданчика. Я зрозумів, що треба йти кудись там брати автомат воювати, але розумію, що у нас закінчилося мило якраз, пральний порошок. І оскільки вже починалася з самого ранку там паніка, вже каравани машин виїжджали з Києва, я першим ділом побіг купити якісь там необхідні господарські речі. Почував себе панікером, я пер якісь пакети, ну, щоб залишити сім'ї якихось корисних речей. І в цей час там стояв забитий проспект перемоги машинами, які намагались виїхати з Києва, тобто все стояло, не рухалось. Мені тоді здалося, що весь Київ справді виїжджає. Але коли я потрапив вже в тероборону, я зрозумів, що ну ніфіга не так. Тому що насправді це були там тисячі-тисячі людей, які намагались піти кудись в армію, в тероборону, будь-куди, дай там зброю, ми підемо воювати. Ну, для мене перше найстрашніше – це прильоти ракет біля будинку, де жила, де тоді була моя дружина і мій син, який лишився в Києві. От тоді я дуже злякався насправді. Ну, до того все одно ти на якомусь такому адреналіні, і тобі не те, що страшно, ти в якомусь такому двіжі. Ми тоді з'ясували, що було кілька людей, які не їли кілька днів, вони про це не думали, не хотілося просто. Ну, от якось про це не думаєш. Про власного сина дізнався, що він дорослий. Я в його віці точно був не таким, і думав не про такі речі і не про те. Я не знаю, чи добре це, чи погано, але ну, діти в цій війні справді дуже дорослі. Тому, мені здається, вони виростуть кращими, ніж ми. Коли до нас заходили наші колеги, ми так сиділи, казали, так, ну, з іншого підрозділу. Ну і коли закінчиться війна? Найрозумніша відповідь була, що дурні, хто може знати, коли закінчиться війна. І друга відповідь, яка мені насправді видалась не те, що песимістична, а реалістична. Ну, війна не закінчиться в цьому поколінні. Тобто можуть закінчитися активні бойові дії. Поки є Росія і є ми, ця війна буде вічною. Сам факт існування України і українців, це для них неприпустима якась історія. Ми для них ну, взагалі, небезпека їх існуванням. Чим же ми можемо загрожувати країні, на яку ми ніколи не нападали? Ну, все дуже просто. Да, тим, що звідси можна красти унітази, щось вивозити. Це люди, які живуть в охайних будинках, у яких є освітлені вулиці, асфальт. Оця, знаєш, якась неєвропейська, незрозуміла нам заздрість, така жорстока заздрість, знищити те, що ну, краще, ніж у тебе. Знаєш, я для себе думав, що робити з РПНО збучою. Я нічого для себе не придумав, крім того, що от після війни треба просто зібратись, поїхати і засадити квітами, деревами, зробити ці міста ще кращими, ніж були. Ну, хоча б в пам'ять про тих людей, які, на жаль, цього не побачать. Ну, ми маємо зробити країну кращою. Ну, все, що можемо зробити, справді, мені здається, зробити цей світ, ну, може не світ, ну хоча б свою країну кращою, ніж вона була. Ну, я нічого не можу з собою зробити, мене досі надихають військові. Ну, героїчніші люди, ніж я. Знаєш, мене надихають люди, які знімають веселі відео з війни, коли там все бахкає, стріляє, а він там їсть чіпси або ще щось, ну, якісь ці речі. Да? Люди, які знаходять в себе, ну, не просто десь дівається цей страх. Може, він страх є у кожного, це абсолютно природна реакція людини. І це навіть не показне. Оця веселість або ця безбашеність, це, скажімо так, це нам всім показує, що пацани, дівчата, ми переможемо. Все зашибісь. Да, тяжко, да, ну, зараз дамо їм звезди кацапу, ми справді переможемо.